Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 9 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в штаті Монтана. І ми знову ж таки коротко обговоримо основні тези, які висловив Дональд Трамп, і на основі цього зробимо висновки. За традицією, колишній президент США критикував віце-президентку Камалу Гарріс, згадував президента Джо Байдена в конотації того, що вони винні за провальну імміграційну політику, злочинність та інфляцію. Також Трамп посилив критику і нападки в бік губернатора штату Міннесота Тіма Волтса, який став напарником для Камали Гарріс під час цих виборів. Але це не єдині особи, яких критикував Дональд Трамп. До них доєднався в форматі критики від Трампа сенатор від Монтани Джон Тестер, який бореться за переобрання під час виборів у листопаді 2024 року до Сенату. Трамп назвав Тестера радикальним божевільним. Роками Тестер казав Монтані, що він поміркований, хоча голосував разом з Байденом, Гарріс, сенаторами Сандерсом і Ворен. Трамп стверджував, що Тестер голосував за масову амністію, водночас голосуючи проти будівництва стіни вздовж південного кордону США та політики «Залишайтесь в Мексиці», яка вимагає від мігрантів, які шукають притулку, залишитись в Мексиці, поки вони чекають розгляду їхніх справ. Також колишній президент зазначив, що Тестер підтримав закон, який посилив інфляцію і припустив, що демократ від штату Монтана голосував проти трубопроводу Keystone XL. Тобто тут ми робимо перший висновок в межах цього візиту Трампа до Монтани, що однією з цілей такої дії якраз була критика відповідного сенатора Тестера і підтримка республіканця Тіма Шіхі, який, власне, бореться з Тестером за місце в Сенаті від штату Монтана. Також Трамп висміяв зовнішній вигляд Тестера, сказавши, що у нього найбільший живіт, який він коли-небудь бачив. Ну, це знову ж таки грубість з боку колишнього президента США. Трамп також назвав Тіма Волтса, губернатора від штату Міннесота, дивним. Тім Волтс – людина, яка дуже дивна. Він дуже дивний. Якщо товариш Волтс і товариш Гарріс переможуть цього листопада, аплодуватимуть люди, які будуть рожевими марксистами, мародерами, збочинцями, підпалювачами прапорів, прихильниками Хамасу, торговцями наркотиками, викрадачами зброї та торговцями людьми. Також колишній президент прокоментував вислів Волтса, який стосується Венса та Трампа, що, власне, вони дивні. Тоді він сказав: «Знаєте, я думаю, що Джей Ді Венс дивний. Ви знаєте це слово, яке вони використовують. Мені здається, він теж мене так називає. Ні, ми не дивні, ми дуже солідні люди», – сказав Трамп, а далі розхвалив Джей Ді Венса, зазначивши, що він виконує прекрасну роботу, і він має дружину і цінує сім'ю. Далі Трамп зазначив, що його адміністрація закриє кордони, покращить економіку, не допустить Третьої світової війни та Великої депресії. Щодо Великої депресії, він знову ж таки намагався це пов'язати з подією на початку цього тижня, яка стосувалась обвалу фондових ринків. Також Трамп посилив критику в бік Камали Гарріс щодо того, що вона не дає інтерв'ю та прес-конференції, зазначивши, що вона буде говорити одну промову протягом наступних 90 днів, натякаючи на уніфікований текст, так, який використовує Камала Гарріс в межах своїх передвиборчих заходів. І тут ми знову ж таки фіксуємо продовження цієї лінії атаки з боку Трампа до Камали
Гарріс. Трамп також згадав про замах на нього у штаті Пенсільванія 13 липня і загиблого також він згадував. Далі повторив тезу щодо можливої незаконної заміни Байдена на Гарріс. Попередньо ми теж чули відповідну позицію від нього. Також під час заходу було продемонстровано відео з нарізками різних прес-конференцій та виступів Камали Гарріс. І це було помилкою з боку Трампа. Поясню, чому. У подальшому. Далі Трамп сказав стандартну тезу, що якби він був би президентом, то не було б війни Росії проти України та Ізраїлю з Хамас. Ну і за традицією, у завершальній частині свого виступу він говорив про обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії. Говорив, що не скоротить соціальне страхування і Медікер. Говорив про один день виборів і про ідентифікацію виборців та про інші, власне, обіцянки. І в кінці він додав, що, власне, вони відновлять свободу у Сполучених Штатах Америки. Це з приводу того, що він говорив в межах цього виступу. Тепер перейдемо до висновків. Перше. Трамп акцентував увагу на еміграції, злочинності, економіці, критикуючи віце-президентку США Камалу Гарріс. Друге. Трамп розкритикував сенатора-демократа від штату Монтана Джона Тестера. І я вже сказав, чому. Оскільки ведеться боротьба за місце в Сенаті. І, власне, тому Трамп і вирішив зробити такий виступ в Монтані. Тому що, якщо брати соціологію щодо боротьби з Гарріс, то там Трамп має велику перевагу над віце-президенткою. То, якщо говорити про Сенат, то розриви між Тестером і, власне, Шіхі там не такі великі. Хоча Шіхі за зведеними соціологічними опитуваннями в ЗІКІЛ випереджає Тестера. Але, власне, Трамп вирішив, знову ж таки, зробити відповідний передвиборчий захід, щоб трішки розрекламувати Шіхі. І Шіхі, до речі, виступав в межах цього заходу. Третій висновок полягає в критиці в бік Тіма Волтса, відбиття атаки щодо поняття «дивний», яке використовує Волтс в межах своїх передвиборчих заходів. Четвертий висновок – це продовження атаки в бік Камали Гарріс, що вона не дає інтерв'ю та прес-конференції. Також він хоче поставити під сумнів її номінацію від Демократичної партії, говорячи, що це було незаконно. Що, власне, Байден вийшов з перегонів, а Камала Гарріс фактично його замінила. І, наскільки я розумію, вони будуть продовжувати розкачувати цю тему під час наступних заходів. Наступний висновок – згадка про війну Росії проти України та Ізраїлю проти Хамас. Про Китай також Трамп говорив певні тези. І останнє – це цитування обіцянок з платформи Національного комітету Республіканської партії. Це, якщо коротко, проаналізувати виступ Трампа в штаті Монтана. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!